У Рівненському палаці дітей та молоді провели підсумки проекту «Трафік можливостей», який об'єднав вихованців Рівненської гуманітарної гімназії, учнів вищих професійних училищ та старшокласників більшості шкіл міста, які упродовж року відвідували місцеві підприємства, аби в майбутньому розпочати власну справу, залишитися працювати в рідному місті і тим самим розвивати його. Після такого проекту «Трафік можливостей» я не скажу, що я буду точно вчитися, але те, що я буду працювати в Рівному, це 90% гарантія, я можу сказати. Тому що ми відвідали, як вже сказала раніше Руслана Арсентівна, таке підприємство, як Рівне Борошно, чесно кажучи, воно мене найбільше здивувало. Про таке підприємство я чув дуже рідко, а насправді виявилося, що це дуже потужне підприємство з дуже великим соціальним пакетом і також дуже великою базою. У трафіку можливостей взяли участь 3 групи старшокласників міста, у кожній з яких налічувалось близько 30 осіб. Як зазначає директор Центру сприяння бізнесу Сергій Ващук, якщо підприємцями і не стануть усі учасники проекту, отримані знання в майбутньому їм все одно знадобляться. Не кожен може стати підприємцем, але підприємливість, я вважаю, особисто є майже в кожного. Кожен з вас може шукати якісь можливості, але задавайте собі питання, для чого я це буду робити. А коли ви дасте собі відповідь на питання, для чого, ви зрозумієте, що, кому, коли і як, і за скільки грошей, яким чином ви себе будете реалізовувати в тій чи іншій сфері. Тим підбиттям підсумків даний проект не завершується, кажуть організатори. З 27 травня по 7 червня у ПДМ відбудеться літній модуль проекту, на який запрошують усіх старшокласників міста. Уже в цей понеділок у нас стартує літній модуль, і він орієнтований на нових дітей. Безумовно, нас зголосилися діти із наших груп, які також увійдуть в цю групу уже літнього модулю. Але я запрошую інших старшокласників, яким цього літа пощастило не писати ні ДПА, ні ЗНО. Проведення таких проєктів, сподіваються організатори трафіку можливостей, допоможуть майбутнім випускникам шкіл визначитися із своєю майбутньою професією та залишитися працювати в Україні, не їдучи за кордон у пошуках кращого життя.